Лісова школа як у касті. У дендрарії Виноградівського лісгоспу дітей навчають через красу природи пізнавати світ. Навчати серед природи – один з ключових освітніх поглядів вітчизняного педагога Василя Олександровича Сухомлинського, який успішно втілюють на практиці у Виноградівському лісовому господарстві. Ще у вересні 2018 року з нагоди дня народження відомого викладача у дендрарії підприємства відкрили природничу школу «Просто неба». Сюди ми залучаємо і раді, коли до нас приходять маленькі відвідувачі, це школярі, екологонатуралістичних гуртків, зі звичайних шкіл, коли в них уроки природознавства. Відкриття школи ми приурочили до історичного ювілею з дня народження видатного українського педагога Василя Олександровича Сухомлинського. І його основна теза нас спонукала, що його слова, він через красу природи пізнавати світ. Дітей вчив. І справді у невимушеній обстановці, не в чотирьох стінах, діти значно краще розкриваються, вільніше до них інформація поступає. Про проведення уроків у дендрарії домовляються із освітніми закладами Виноградівщини. Відтак з радістю приймають до лісової школи учнів 3-7 класів. Тут дітлахи здобувають знання з основ природознавства та екології при безпосередньому контакті із виучуваним об'єктом. Сприймають інформацію на слух, зір, нюх та дотик. Знайомляться із цінними лісовими експонатами, рослинами, екзотами та навіть червонокнижними. З досвіду знаю, що діти з цих шкіл, біля сіл, яких нема лісових насаджень, у них трішки таке інше спотвореніше уявлення про ліс і роботу в лісі. Діти, які живуть поблизості лісу, у них більш натурально, більш зрозуміло. Ми зато часто проводимо таку роботу і вирішили їх іменно до нас підтягнути. Перед Великоднем у нас були квест «Знайди писанку». Ми заховали писанку під різними деревами, і під кожним наступним деревом була загадка, де знаходиться наступна писанка. Діти по каталогу шукали дерева, візуально їх вивчали і в такий цікавий азартний спосіб вивчали нові для себе знання. Конкурс «Допоможи попелюшці», там кладемо різні насіння змішані, і дітки на швидкість сортують, заодно вивчають види насіння дерев. У нас представлені те, чим пишаюся, і займаємося вже більше 10 років, це розведенням, розмноженням червонокнижних рослин, які і ростуть виключно на території нашого підприємства. Це ясінь білоцвітний. Крім того, представлені такі екзотери, як кедр ліванський, гінько дволопатове, альбіція ленкоранська, різні види туйки, париси, ярівців, модрин. Щодо викладачів, ними виступають як пані Лідія та пан Василь, так і інші працівники лісгоспу. Є хлопці, які інженери наші лісового господарства, які показують, як правильно вимірювати дерева, як мірними вилками користуватися. Був і юрист, коли були старші дітки, юрист розказував про шкоду, які розміри. Насамкінець директор лісгоспу Василь Агій додає, дітлахам таке навчання до душі, і це не може не тішити. Тож з нетерпінням чекають закінчення карантину, аби знову відкрити двері лісової школи для маленьких слухачів.